На набережній магістралі у Запоріжжі лежить чоловік. Поряд його розтрощений велосипед, накритий величезним колесом. Буквально декілька хвилин тому воно наче гармата прилетіло із зустрічної смуги і поцілило просто у велосипедиста. Несподівано вдруг вилітає колесо від зустрічної машини, відлетіло колесо. І на мене. Ось воно ударяє в грудь, де в половину. Все, я на землі. Велосипедиста звати Володимир Супруненко. Він відомий мандрівник, який об'їздив на своєму двоколісному вже півсвіту. Утім, біда наздогнала, де не чекали – у рідному Запоріжжі. Ребра чуть-чуть поломані. Вот. Ну, зараз вопрос з селезенкою рішається, там, наскільки серйозне повреждення. Неймовірно, але колесо відлетіло від військової машини. Троє солдатів неабияк шоковані, адже ледь не вбили мирну людину. На щастя, вояки встигли вчасно зорієнтуватися та загальмувати. Дійсно, несподівано, так як автомобіль виїжджав і до цього здійснював, здійснював рух. Тобто він був на даний той час був технічно справний. Зараз військові обстежують автомобіль та з'ясовують, що стало причиною аварії. Постраждалого велосипедиста також не залишили один на один зі своїми проблемами. Чоловікові справно сплачують рахунки за лікування. Та й сам Володимир не тримає зла на армійців. Мандрівник переконаний, це дійсно нещасний випадок. Тож судитися ні з ким не збирається.